Доброго ранку! Ви дивитесь «Вікенд» на 12-му каналі. З вами я, Богдан Коваль. Ці перші години недільного дня ми проведемо разом із вами. Сьогодні 13 жовтня і у цій студії будемо говорити із хлопцем, який займається боксом. Йому лише 14 і він вже має чимало нагород у цьому важкому виді спорту. А ще до нас у студію завітає жінка, яка точно знає абсолютно все про солодке і ще має досить таки цікаве захоплення. Чудовий день починається в Україні, адже у більшості населених пунктів близько 20 градусів тепла і здебільшого сонячно. 13 жовтня люди раніше, наші пращури, намагалися освіжити свої подушки та матраци. Стару солому зазвичай викидали і здебільшого спалювали і набивали новою. Також через те, що наближалося свято Покрови, то, звісно, прибирали в будинку, наводили лад, готувалися до свята. Але свято буде завтра, а ось свої іменини сьогодні святкують Григорій, Маріанна, Марія та Михайло. А які ще визначні дати та визначні люди народилися у цей день і що вони зробили для нашої країни, дивимося просто зараз у рубриці «Історія дня». 13 жовтня 1675 року запатентований кишеньковий годинник. Його винайшли у Голландії. Належить винахід фізику Хрістіану Гюйгенсу. 13 жовтня 1792 року у Вашингтоні розпочали будувати Білий дім. Споруду називали саме так через контрастність її сіро-білих стін з червоними цегляними стінами навколишніх будинків. Зводили Білий дім під керівництвом ірландського архітектора Джеймса Хобана. 13 жовтня 1865 року перестало битися серце українського письменника, перекладача, поета, байкаря Петра Голока Артемовського. Він також був відомим на той час ученим. 8 років працював ректором Харківського університету. 1871 року у Києві відкрили приватну чоловічу гімназію. Її заснував український меценат Григорій Галаган у пам'ять про свого померлого сина. Колегія Павла Галагана отримувала на своє утримання великі маєтності в Полтавській і Чернігівській губерніях, а також велику бібліотеку. 13 жовтня 1957 року в Радянському Союзі запустили перший у світі штучний супутник Землі. Через 10 років Міжнародна федерація астронавтики цю дату проголосила днем початку космічної ери людства. 13 жовтня 1925 року народилася Маргарет Тетчер, британський політик, перша жінка, яка стала прем'єр-міністеркою Великої Британії. Маргарет Тетчер називали «залізною леді». Її цінували за вміння відстоювати свою позицію і жіночу тактовність водночас. 13 жовтня 2011 року у селі Гончий Брід Ковельського району відкрили та освітили пам'ятник жертвам польсько-українського конфлікту 1943-44 років. Йдеться про 58 українців, які загинули у час, який війшов в історію як Волинська трагедія. Принагідно зазначимо, що у селі Павлівка Іваничівського району встановлено пам'ятник, який символічно і промовисто назвали «Пам'ять, скорбота, примирення». 13 жовтня, майже 20 років тому, у словацькому місті Гуменне відкрили пам'ятник Йозефу Швейку. Герою романа Ярослава Гашика є також пам'ятників Луцьку на вулиці Лесі Українки. Швейк увійшов в історію як бравий солдат часів Першої світової війни, якого відправили на Східний фронт. А ще одна традиційна рубрика у нашому шоу вихідного дня – це гороскоп. Що він нам буде віщувати на найближчий тиждень і чи справді все буде супер, дивимося зараз. Овен, будьте готові до того, що вам доведеться відстоювати власну думку. Тільки впевненість у своїх силах допоможе переконати опонентів. Намагайтеся простіше ставитися до будь-яких труднощів. Якщо ви не можете змінити обставини, змініть своє ставлення до них. Близнюки. Сміливо можете вирушати на прийом до керівництва зі своїми ідеями та пропозиціями. Хоча б одну з них обов'язково почують.
брак. Перш ніж приступати до якоїсь справи, ретельно перевірте інформацію, яка вам знадобиться у роботі. Неуважність може обернутися неприємностями. Лев. Цього тижня важливо обміркувати, як поліпшити своє фінансове становище. Вам знадобляться корисні зв'язки, які вдалося налагодити раніше. Діва. Більше часу приділіть службовим справам, забувши на якийсь час про особисте життя. Ваша цілеспрямованість невдовзі принесе хороші плоди. Терези. Керівництво налаштоване прихильно щодо вас, тому маєте всі шанси для того, щоб зробити помітний ривок у кар'єрі та досягнути неабияких успіхів. Скорпіон. Маєте шанс отримати дуже принадну ділову пропозицію, завдяки якій ваше матеріальне становище у майбутньому значно поліпшиться. Стрілець. Вам варто зайнятися пошуком джерел додаткового заробітку. Обставини для таких справ цілком сприятливі. Ваші старання не будуть марними. Козоріг. Навіть найекстравагантніші ваші ідеї можуть знайти позитивний відгук, а також несподівано дати прекрасний результат. Водолій. Зараз саме час провести роботу над помилками і вирішити, що для вас є найбільш значущим. А ще віддалитися на деякий час від малоприємних для вас людей. Риби. Нові можливості, які відкриються перед вами, обіцяють непогані перспективи. Тому не відмовляйтеся від отриманих пропозицій. Бокс справді дуже важкий вид спорту, який вимагає багато сил і енергії не лише на тренуваннях, а й в буденному житті. Адже це не просто спорт для людей, а це реально професійний стиль життя. Саме такий юний професійний боксер сьогодні є у нашій студії разом із своєю менеджеркою, саме тому Костянтин Куліш і Вікторія Яцюк. Доброго ранку. Доброго ранку. Радий вас бачити, тим більше враховуючи те, що буквально декілька годин тому Усик отримав свою першу перемогу у надважкій вазі, в надважкій категорії. Mm-hmm. Це круто. Ти підтримуєш, я так розумію, Костя, да, Усика і вболіваєш. Да. Я так чув чи бачив щось таке приблизно, що ви десь перетиналися із такими великими боксерами на змаганнях. Це теж правда. Так, да, в 2018 році ми їздили на бій Усика проти Гасієва. Дуже маса вражень, маса емоцій. Mm-hmm. Ну, це от вживу виглядаєш крутіше, так, ніж дивитися по телевізору. Так, да, ми з татом спочатку переживали, що Олександр Усик до цього попрощався зі своїм тренером. Uh-huh. Але коли він вийшов в ринг, ми бачили і замітили Анатолія Ломаченка. Uh-huh. І дуже обрадувались. Uh-huh. Ти от сам, коли дивишся от на перемоги Усика, там Гвоздика, там інших боксерів, які є українські, ти підтримуєш свій дух от власний тим, що ти от хочеш далі займатися, далі йти до таких да, вищих? Вони дуже мотивують своїми боями, дуже яскравими. А як от, Вікторія, як ви підтримуєте Костянтина в його всіх починаннях, можна так сказати? Тому що 14 років, ну це досить рано, це ж до надважкої ваги ще рости, так як мені. Ну, насправді це дійсно важко для нього, в першу чергу. Це колосальна робота проводиться з ним, і його батьки працюють постійно, кожного дня, заради того, щоб ростити спортсмена дійсно високого рівня. Угу. Ну, а ви от як підтримуєте? Я підтримую, я дуже переживаю насправді за нього постійно, коли от іде бій, це прям так дуже... За серце хапає, так? Так, хапає так часом. І їздимо разом, буває проводимо також зйомки. Ну, такі для так і тренування, і змалечко це все, ця підтримка.
Угу. Я вже говорив в ефірі, тобі лише 14 років, а коли ти вирішив, що от будеш займатися професійним боксом? Чи це якось батьки все-таки підштовхнули, десь записали в якийсь гурток? Да, з 4 років тато водив в зал боротьби, угу. Розказував мені, що я перший раз заходив з машинками, дуже страшно було, не хотів. Але по чуть-чуть я робив вправи, ОФП робив, всяке розтягувався по чуть-чуть, і мені це сподобалось. Взагалі, спочатку займався боротьбою, джиу-джитсу, але коли і футболом займався, але коли не виходило щось, я починав бити своїх супротивників руками. На футболі? Да, і на футболі, і на боротьбі. Ну, ти знаєш, мені здається, от сучасний футбол, там є елементи боксу. Мені здається, вони спеціально ходять на вправи, як впасти так, щоб покривлятися більше, отримати, дати супернику жовту чи там червону картку, і то все продумано. Може, ти матимеш успіх ще і в футболі. Але поки я так розумію, все-таки бокс основний, і да, ти цим займаєшся щодня. І тато вирішив мене віддати на бокс, да. Угу. А коли от ти усвідомив вже те, що ти от, точно не відступиш від цього шляху, будеш продовжувати далі, будеш займатися кожен день, ми далі поговоримо про твій графік, я був в шоці від того, наскільки це не лише тренування, а повністю все життя складається від боксу. То і коли от ти вирішив, що будеш займатися точно сам і будеш продовжувати цей шлях? Я не пам'ятаю, доволі маленький я був, але я пам'ятаю точно, що з першого заняття мені дуже сподобалось ухилятися, швидко бити. Дуже. Угу. Ну, тобто це на швидкість, так? Да, на швидкість, не силу. Чим більше і сильніше. Ну от в рингу, коли ми дивимося там бокс чи суперкрутих спортсменів, там, ну, відомих, скажімо так, чи от просто професійних спортсменів, таких як ти, ми бачимо вже саму картинку, сам бій, самі удари, там, якісь раунди і так далі. Ну, тобто те, що бачимо. Що ми, як звичайні глядачі, не можемо помітити протягом твого професійного життя. Що ще складається от в боксі в тебе? Якісь там, ти вже почав говорити розтяжки, ще щось таке там, абревіатура якась була, я не запам'ятав. Треба перед боєм добре розминатися, ноги, руки, щоб нічого не потягнути в бою, щоб далі легше було. Добре спотіти треба перед боєм. А які ще заняття от є, окрім безпосереднього боксу, щоб от готуватися до цього? Я займаюся плаванням, боротьбою. Бокс у мене в понеділок, середу і п'ятницю, а в суботу в мене акробатика. З такою можливістю хочу передати привіт своїй тренерці з акробатиці Наталі Володимирівні Югурській. Ну, тобто акробатика теж потрібна для боксерів, так, звичайно, правильно? Да. Тобто, ну, те, що ми зараз з тобою говоримо, щоб, ну, просто я для себе розумів і глядачі так само, це вже такий своєрідний професійний рівень, правильно? Ну, тобто ти займаєшся так приблизно, ну, окрім там великої кількості часу на навчання, напевно, як професійний спортсмен. Так, да, стараємося дуже. Угу. Вікторія, чи є от якісь такі моменти, я от, що Костя, ну, от хоче іноді здатися, от хоче інколи зупинитися і просто сказати, та ні, все, я хочу вчитися, мені подобається математика, алгебра, там, геометрія, обожнюю географію. Так, є, дуже є цікаво, що ви саме мене про це запитали, так, з боку зайти, щоб точно відповіли. No. Ну, звичайно, дуже важкі моменти, такі, можна сказати, переломні, вони бувають, бо це дійсно ціле життя, а не просто там тренування і там часом бої. Це ціле життя, і, звичайно, як і в кожної людини бувають дуже важкі моменти, коли можливо, хочеться якось опустити руки, але так як це і з маличку, і батьки дуже підтримують, постійно ним займаються, постійно це, я навіть словами не можу передати, яка це робота відбувається. Тому це все підтримує дуже. І так само Костя, він сам це все думає, розуміє дуже глибоко і продовжує боротися. Ну, от ти справді сам розумієш, так, що якби батьки тебе постійно не підтримували, не підштовхували, не розуміли, що це є якась твоя мрія, і не говорили, та ні, давай, отут в тебе там, ту ж таки географію треба вивчити, сиди, вчи зубри, то ти би цим би так сильно не займався. Ну, це через підтримку, правильно? Напевно, так, з самого початку тато віддав.
Якщо б цього не було, я б, напевно, не ходив би. Ну, це вже пройшло скільки? 10 років, так, приблизно, от як ти займаєшся? 7 років, от, да. А, 7 професійно, років. Да? Да, то скільки вже в тебе є нагород? Бо я знаю, що було багато різних матчевих зустрічей і в Україні, і за кордоном. Реально, от ти рахував якісь кількість тих нагород? На даний момент в мене заслуги зараз доволі скромні. Uh-huh. Я бронзовий призер чемпіонатів України 2018-2019 років, призер турніру сильніших українців боксерів України, uh-huh, та чотириразовий чемпіон Волинської області. Чотириразовий. Yeah. Скромні перемоги, як скаже Костя. Я пропоную подивитися один з боїв, який відбувався на День Незалежності. Це була, uh-huh, був такий відкритий майданчик. Yeah. І це була міжнародна матчева зустріч. Ти з поляком бився, правильно розумію? Yeah. Давайте подивимося, як це було. Ну, ти от тут не видно, як закінчився бій взагалі, перемогу, я так перемогу, розумію. Перемогу, да. Супер, вітаю. Дозвольте. Страшно взагалі от в ринг заходити і ось це починати цей бій? Спочатку розкажу про зустріч з поляками, раз ми заговорили. Це була міжнародна матчева зустріч між командами України та Польщі, присвячена 28-й річниці Незалежності України. З 9 поєдинків 4 перемоги за нашими боксерами, 4 за польськими та одна нічия. І в підсумку за рахунку 5-5 перемогла дружба. Стосовно мого двобою. Ми готувалися на вагову категорію до 48 кілограм, але привезли супротивника до 52. Та ми дали згоду на участь, розраховуючи на свої швидкісно-технічні дії. Хоч було доволі непросто буксувати на дві категорії вище, це інша антропометрія, але мені вдалося підлаштуватися та декілька разів потрясти польського боксера та перемогти за рішенням суддів. Угу. Хочу подякувати людині, яка мене готувала до цього поєдинку. Сіморазовому чемпіону України, призеру ігр «Добрий волі» в Австралії, майстру спорту міжнародного класу Геннадію Анатолійовичу Зеринському. А також дякую всім, хто за мене вболював та підтримав в День Незалежності. Зараз мене тренує інший спеціаліст. Це легенда українського боксу, фіналіст чемпіонату світу серед професіоналів Валерій Іванович Вихор. Буду старатися і надалі гідно представляти наш край та нашу державу. Ну от пан Валерій, як він, чи змінилися підходи от в порівнянні з попереднім тренером? Як от він зараз тобою займається? На що робить нахил? Можливо, десь якісь змінилися, знаєш, курс трішки? Він більш такий професіональний боксер, він трьохкратний континентальний чемпіон світу. Да, прави змінилися, доволі сильніше став мій удар і різного роду такі вправи добрі. Тобто, все-таки от залежить від того, чи сам тренер займається теж боксом, правильно? Так, да, звичайно. А от якщо от далі ти продовжиш займатися професійно, от зі всіма, я ще от повернусь до графіка, бо це мене досі вражає, займатимешся професійно, так щодня саме боксом, ти залишатимешся от з одним тренером. Це теж сприяє тому, що спортсмени досягають таких вершин, правильно? Так, звичайно, ми доволі багато вже поміняли тренерів, шукаємо найкращого тренера. Угу. Якось, не знаю, чи можна брати декілька уроків, можливо, в тренерів там Усика чи щось такого? Це взагалі можливо для боксерів чи ні? Ну, такі якісь зустрічі проводити, можливо, ти чув таке є? Чув, є, так, да, приїжджають тренери, угу, дуже популярні. От ми був такий момент, коли тренера поміняли і не могли знайти якогось такого одного хорошого тренера. Ми вже планували переїхати в Білгород-Дністровський до Анатолія Ломаченка. Угу. І знайшли Анатолія Зеринського. Ще одне відео в нас, до речі, є. Це чемпіонат з боксу серед школярів в Умані. Давайте це відео теж подивимося і тоді ще поговоримо.
і тут перемога. Я от хочу знову Вікторії запитати, так як ви менеджерка боксера, то чи збираєтеся ви от якось з родиною Кості, там з якимись друзями, і от вболіваєте на цих змаганнях? Ну, в Умань, можливо, не всі поїхали зі зрозумілих причин, відстань, а ось в Луцьку, коли був поєдинок. Так, звичайно, вся сім'я наша зібралася, ми всі дуже вболівали, як і завжди, підтримували, дуже були раді результату. І так щоразу, я так розумію. І так щоразу, так. Ми разом дуже часто збираємось і вболіваємо за Костю, підтримуємо його. Але є ж, ну, є, бувають якісь і поразки. Їх важко переживати? Чи ти думаєш, та ні, от просто там помилився в певний момент, я ще допрацюю і ще покажу там вдвічі краще, правильно? Так, звичайно, поразка іноді дає більше опиту, ти більше задумуєшся над боєм, чим іноді виграш. Угу. Після ось цього матчу, здається, 24 серпня, так, ти отримав нагороду від міської ради. Це була одноразова там сума, яку тобі дали, ну, нібито як стипендію від міської ради за те, що ти найкращий боксер тут у Луцьку. Як витратив вже гроші десь на підготовку якусь, на тренування чи на якісь збори в іншому місті? Дякую департаменту молоді та спорту України Луцької міської ради за визнання та підтримку. Ви знаєте, що купив мамі Мухаммед Алі після першого професійного бою? Не знаю. Розовий Каділак. А я мамі купив розовий телефон. Ну, майже. Я сподіваюся, що ти зможеш не тільки Каділак купити, а може ще щось і інше. Що там батьки захочуть? Може, не тільки мамі, може, татові купиш, не знаю, цього. Кубіка. Чому би ні? Добре, розкажи ще про свій графік. Я все-таки от нарешті до цього дійшов. Давай реально почнемо от з понеділка. В понеділок що ти робиш? В понеділок в мене бокс. Це от безпосередньо заняття з тренером? Да. Вівторок? Вівторок в мене плавання. В середу теж бокс, в суботу в мене... Давай до плавання повернемося. Це якийсь ти кілометраж плаваєш чи... По самопочуттю. Ага. І по часу обично плаваємо. 40 хвилин, 50 хвилин. Угу. Тобто це мінімум 40 хвилин, і там собі далі бачиш. Да. Так, середа знову бокс. Да, бокс. Четвер. Четвер в мене боротьба. Боротьба яка? Боротьба джиу-джитсу. Джиу-джитсу. Це воно теж потрібно для боксу, чи воно для пластики допомагає? І для себе, і для боксу теж воно потрібне. А, тобто, да. По суті, ти береш якби такі додаткові уроки ці джиу-джитсу, да. Ну, для себе особисто. Угу. П'ятниця знову бокс. Так, п'ятниця знову бокс, так, і давай... в суботу акробатика. Ага, так, давай по боксах. Бокс понеділок, середа, п'ятниця. Якось відрізняються ці заняття? Це різні відпрацювання? Чи щоразу ви з тренером працюєте от комплексно? Це різні заняття. Ми працюємо над ударами, над корпусом, щоб ногу правильно розвирачувати. Спарінги проводимо часто. Так, добре. Далі субота акробатика, це ти вже говорив, і в тебе є крута викладачка. І неділя. Відпочиваєш, сподіваюся? Ні. Неділя, баня або крос. Так. Ладно. Власні можна відпочити, полежати собі спокійно в теплі, в добрі, а розслабитися. А крос? Це крос. Ж трішки вже не зовсім відпочинок і релакс після такого насиченого тижня. Ми робимо крос не такий сильний. Ми робимо медленний, но годину десь точно біжимо. Ого, годину біжиш. Да. А по кілометражу це скільки? Не засікали, ми по часу. Угу. Ну, година бігти це теж немало. Добре. Але чи є якісь от, ще там крос, чи якісь там тут? На заняття на турніках, там, наприклад, протягом тижня, це ти теж використовуєш, да. Правильно? Тобто це теж є. Які ще от реально додаткові якісь такі елементи ти робиш, там, як турніки, як крос, ще протягом тижня? Що ти ще робиш? Я відтискаюсь, підтягуюсь, роблю виходи на дві, на одну, роблю бруся, багато ОФП, СФП. Ну це так, на майданчику на вулиці, я так розумію. А безпосередньо спортзал поки не ходиш? Хожу, так. Да. І в спортзал теж? Да. Це після тренування, до тренування, під час тренування. Тобто це понеділок, середа, п'ятниця, да, приблизно? Да. Так, добре. В який час ти спиш і коли вчишся? Встигаю якось вчитись і уроки роблю. Я в шоці. Да. Добре. Ще як
підтримують, от ти відчуваєш тебе близькі, окрім того, що тато там колись привів тебе в бокс, зараз мама як реагує на бої? З закритими очима дивиться, чи вже звикла і навпаки вболіває, щоб Костя переміг? Звикла і дуже сильно переживає, переживає за мене, щоб я виграв, щоб я переміг, не пропускав ударів. Дуже часто зі мною їздить на змагання. І знімає все на рожевий телефон. Так. Да. Тепер може. Як бачиш свою кар'єру далі? Як от ти хочеш розвиватися? Чи в Луцьку далі тренуватися? Чи рухатися далі? Десь... Поки плануємо з цим тренером тренуватися в Луцьку і надалі вищі нагороди забирати. Чи є якась мрія, яку ти хочеш досягнути? Там, на Олімпіаду поїхати як боксер, чи ще щось таке подібне? Мрія є, але я про неї не говорю, щоб не втратити магію бажання. Навіть так. Я дуже дякую вам за нашу розмову. Дійсно, дуже насичений в тебе графік, і я просто, чесно, шокований від того, скільки доводиться працювати, аби це мати. Але приємно, що міська рада, що люди, які навколо тебе, вони це визнають, вони розуміють, що ти професійний боксер, підтримують тебе, і близькі, в тому числі, і менеджер, звісно, і просувають тебе, аби ти рухався далі. Я тобі того ж самого бажаю, хай всі твої мрії здійсняться, і та магія, яка навколо, вона ніколи тебе не покидає. Дякую. Навколо нас відбувається дуже багато цікавих подій, на які можна піти. Культурних і не тільки. Дивимося, про що йдеться у афіші вікенду. Акустичний вечір «Покрова героїв» – дійство, де ви зможете послухати чудові пісні у виконанні не менш чудових українських виконавців, а також насолодитися захоплюючим виступом клубу середньовічного бою «Айнабера». Проспект Волі, площа навпроти головного корпусу СНУ імені Лесі Українки. 14 жовтня, 18:00. «Покрова у древньому Лучиську» – це пізнавально-виховний захід від Луцького міського деканату ПЦУ. Священики відслужать молебень, проведуть екскурсію замком, організують майстерку та квест. Усе для духовного розвитку наших дітей. Луцький замок, 14 жовтня, 14:30. Історія успіху. Як знайти себе у журналістиці? На це питання відповість Катерина Дулапчій, голова громадської організації «Асоціація журналістів Західної України» і членкиня Наглядової ради Суспільного мовника. Медійниця поділиться також своєю історією успіху. Молодіжний центр Волині, вулиця Градний, УЗВІС 5, 15 жовтня, 18:00. 14-й музичний фестиваль «Стравінський та Україна» завершується. Шанувальників творчості великого композитора та класичної музики чекає зустріч із академічним симфонічним оркестром та академічним камерним хором Тернопільської обласної філармонії. Палац культури Луцька, 18 жовтня, 19:00. Благодійний концерт. Дійство на підтримку Андрія Капецина, який постраждав у ДТП і потребує дороговартісного лікування. Це можливість не лише долучитися до доброї і милосердної справи, а й послухати відомих виконавців – Сергія та Романа Скуленців, Олену Єфімчук та Альону Карат. Палац культури Луцька, 19 жовтня, 17:00. Вистава «Циганка Аза». Музична драма на дві дії. Історія палкого кохання і життєвих випробувань, яка тримає глядачів у напрузі від початку і до самого кінця. Волинський обласний музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка. 20 жовтня, 18:00. Презентація збірки оповідань «Один літній день». 14 оповідань від 14 учасників, які пригадають один літній день та зачитають власні спогади. Це можливість в осінню пору знову відчути аромат асфальту після дощу, запилену стежку та солоні морські хвилі. Молодіжний центр Волині, 20 жовтня, 18:00. А тепер наша нова рубрика, яка має назву «Драйвовий вікенд». У ній будемо розповідати про те, як купувати правильно автомобілі, як їх продавати, як за ними доглядати і все інше. Про все це розповідатимуть експерти «Вест Авто Хаб». І сьогодні
про те, як правильно купити автомобіль за кордоном і, що найголовніше, дуже зекономити. Як? Дивимося зараз. Купити автомобіль за кордоном у наш час не складає жодних проблем. Але виявляється, що на цьому можна добряче зекономити. А як саме, розпитаємо в експертів Westauto.hub. Так все ж, як правильно купити авто з Європи і які шляхи в цьому процесі є? Здається, станом на сьогодні вже майже кожна людина знає, що таке авто з Європи, як його правильно доставити, купити, придбати і здійснити весь процес. Проте, коли ми вже намагаємося зробити, навіть якщо ми знайшли омріяний автомобіль за хорошою ціною, в гарному стані, це ще тільки пів шляху, оскільки далі ще є великий процес, який в собі включає і доставку, і митне оформлення, і перетин кордону. Тобто процес насправді дуже складний, навіть якщо ви вже маєте омріяне авто за кордоном. Як тоді правильно це все оформити, коли я, от людина, фізична особа, знайшов собі там Porsche Cayenne і хочу його привезти до Луцька? Насправді, якщо ви фізична особа і ви вже знайшли цей автомобіль в Європі, перше питання – хто є продавцем з тієї сторони. Це може бути як і офіційний дилер, це може бути юридична особа, яка здійснює продажі транспортних засобів, так звані автохауси, або ж це може бути фізична особа, як і ви, яка просто продає свій автомобіль, яким користувалися раніше. Якщо це юридична особа, відповідно, вона є платником ПДВ, відповідно, при експорті даного транспортного засобу це ПДВ можна повернути. Тобто це своєрідний таксфрі на машину? Можна так сказати, не зовсім таксфрі, оскільки ви цю суму сплатите пізніше в Україні. Можливо, не таку саму, тому що відсоток ПДВ різниця від країни до країни, але ви заплатите його в своїй країні вже. Гаразд, як тоді правильно це оформити, аби зменшити вартість автомобіля? Для цього є певні інструменти. Зокрема, у нашій компанії Westauto.hub ми надаємо можливість купівлі згідно контракту. Це нам дає низку переваг, оскільки транспортні засоби йдуть для нас, як для партнерів, за нижчою вартістю, ніж ринкова взагалі в тій чи іншій країні. Які ще переваги є при купівлі машини з-за кордону за контрактом тут через юридичну особу? Окрім того, що ви отримуєте автомобіль за хорошою ціною у перевірного продавця, є ще низка переваг і навіть при здійсненні митного оформлення. Тому що коли ми здійснюємо митне оформлення, нам потрібно довести ціну. Тобто, щоб митна вартість відповідала вартості правдивій транспортного засобу. Відповідно, коли у нас є перевірений дилер, у нас є з ним контракт, у нас виконані всі умови оплати, зазвичай це попередня оплата. І це буде гарантувати вам ту ціну і те, що її точно не підвищать при здійсненні митного оформлення в Україні. Тепер мені зрозуміло, що за контрактом я можу реально зекономити до 20% на ПДВ і точно мене ніхто не обманить на митниці. Але які переваги такої купівлі саме в Westauto.hub? Можливо, ще якісь бонуси є? Звичайно, є бонуси, оскільки ми надаємо комплексний підхід. Окрім того, що ми підберемо цей автомобіль для вас, ви будете впевнені в тому, що цей автомобіль має конкурентну ціну, в тому, що вам не підвищать митну вартість. Ми ще й надамо весь спектр послуг пізніше, коли вам потрібно буде його чи доставити, чи здійснити митне оформлення. По часу, наскільки це довше або навпаки швидше, якщо купувати через юридичну особу? Я б сказала, що це швидше, оскільки у нас вже є погоджений контракт, у нас вже є цікава пропозиція від продавця, від нашого партнера. Відповідно, процес купівлі валюти, перерахунку платежів є швидким. Логістику ми також здійснюємо доволі швидко. Все, що залишається, це зареєструвати на вас як на юридичну чи фізичну особу і насолоджуватись водінням в Україні. Я дуже дякую вам за всю цю інформацію. Я обрав один автомобіль в Мюнхені. Можемо піти обговорити стосовно того, аби його... Звичайно, з радістю. Дякую.
Мрії – це те, до чого варто йти і ніколи не зупинятися, особливо, коли це стосується солодощів. Про солодку історію успіху готова розповісти просто зараз Зоряна Рабан. Доброго ранку вам. І не тільки про солодка, виявляється, що є ще й пахуча мрія, яка з'явилася зовсім нещодавно. Але насправді, ось кав'ярня «Шарлотка», вона знаходиться в центрі міста, туди приходить багато людей. Це із самого початку теж була певна якась мрія, от зробити щось, якесь таке своє. Там, де ось цей аромат випічки стоїть постійно. Шарлотка, так, це мрія дитинства. Хотілося створити якийсь свій такий малесенький куточок, куди можна буде приходити з друзями, вирішувати якісь свої бізнес-справи. І хотілося створити це настільки по-домашньому тепло, щоб ти відчував себе як вдома. І я думаю, саме через те от вийшов такий концепт. Люди рухаються зараз до того, щоб створювати великі заклади, тому що, відповідно, вони більше прибуток дають, все. Але я все-таки прихильник душі, прихильник того, що в кожному бізнесі все рівно має бути краплинка мрії, краплинка любові і чогось такого душевного. Тому я думаю, що саме моя кав'ярня от в такому стилі, в маленький, комфортний, тихенький затишок. Але ми з вами ось раніше, там, ну, цього року, здається, десь ще на початку говорили про те, що ви розпочали ну, досить такий великий випуск кондитерської продукції саме на замовлення. У вас є свій цех. Так це й далі розвивається, так це далі працює, правильно я так, розумію? Так, це кондитерська майстерня. Ми зараз працюємо для закладів міста. Тобто своя маленька віддушинка кав'ярня є, але насправді прибуток все-таки це більше виробництво. Ми випікаємо під заклади міста, багато з кав'ярнями співпрацюємо. І так, ця лінійка розвивається. І на сьогоднішній день я... можу похвалитися, і, напевно, є така невеличка гордість. В серпні місяці я нарешті отримала сертифікат про інтелектуальну власність, так що на сьогодні можу сказати, що 4-річний етап до все-таки до присвоєння цієї інтелектуальної власності завершений. І це стосовно чого стосується? Стосовно шарлотки. Стосовно назви? Так, це вже бренд, назва, якби, і сама кав'ярня. Тобто це вже можна розширювати, десь продавати як франшизу і розвивати далі. Да, от наступний етап – це якраз рухатись, продавати як варіант франшизного бізнесу. Зараз в мене йде систематизація економічної схеми, йдуть розробки готового бізнесу для спонсорів, для людей, які хочуть придбати цю франшизу. Тому в мене зараз такий новий віток, який дає сили, наснаги і новий такий напрямок, який теж цікавий. І ну, це, напевно, такий бізнес, ресторани, в якому ти ніколи не будеш стояти на місці. Тебе постійно щось заставляє рухатись клієнти, вперед. Клієнти, напевно, самі, які чогось хочуть нового. Ну, так, і тому, ну, якби кондитерка – це теж така річ. Ти постійно мусиш слідкувати за якимись світовими тенденціями і ніхто вже не хоче їсти жіночі примхи, які були там популярні. Я люблю. Ну, але ми на основі тих колишніх рецептів вже удосконалюємо, створюємо щось, те саме класика, але з новою подачею. Тобто людей чимось потрібно дивувати. І ми повинні рухатись в ногу з часом, тому що зараз кондитерське мистецтво теж іде, більше рухається в напрямку здорового харчування, тому цю лінійку ми продовжимо вдосконалювати. В нас є десерти без цукру, без глютену, без лактози, і в нас є мами з дітками, які приходять суто на ці десерти, яким там чогось не можна, там забороняють лікарі, і відповідно під таких клієнтів, під таких гостей ми теж маємо свою лінійку, і я планую розвиватися ще якби здорове харчування як окремий напрямок в нашій кав'ярні. Я хочу коректив внести до того, що я говорив. Люблю не жіночі примхи, а торт жіночі примхи. Окей? Хай буде так. Стосовно здорових десертів, вони на смак такі ж самі, як і звичні, чи інакше мають? Ну, є трошечки відмінність. Вони не настільки насичено солодкі, тому що там іде або стевія, замінник цукру,
Або, якщо можна, то це трошечки меду, він, відповідно, теж в великих пропорціях ти його не дасиш, бо це вже теж буде шкідливо. Тому ці десерти не настільки солодкі, як нам звично, але сухофрукти роблять, дають цю нотку, підкреслюють і дають цей солод. Тому це більш такий природний, насичений, ну, природний, але не дуже насичений солодкий смак. Ну, але от зараз дуже багато молоді, які хочуть щось своє відкрити, відкривають, але дуже часто не виходить. Для вас розпочати було бізнес важко, складно, морально чи і фінансово в тому числі? О, я скажу, що не потрібно вірити тим людям, які говорять, що це просто. Навіть якщо в тебе є кошти, або в тебе є ідея, є люди, які тобі допомагають, це все рівно буде важко, тому що, особливо, коли ти вперше цим займаєшся, для мене це було... Ну, на сьогоднішній день, коли бізнес впорядкований, це вже якби більш-менш нормально, стабільно, і ти вже знаєш, куди рухатись і що робити. Коли ти вперше починаєш свою справу, я, наприклад, ніколи не була до цього ресторатором, і для мене було все абсолютно новим. Я мусила спілкуватися з людьми, з якими ніколи до цього не спілкувалася. Я шукала рестораторів міста, назначала з ними зустрічі, питала, як правильно, питала порад. І, ну, були труднощі, напевно, у всьому. І з фінансами. Напевно, позичала кошти у всіх, в кого тільки можна було. З всієї своєї родини, в друзів. Ну, на сьогоднішній день, слава Богу, вже всім повернула через те. Хочу подякувати і рідні, тому що є момент, коли... переломний, коли ти десь внутрі всередині починаєш сумніватися, і коли тебе в цей момент підтримують близькі, говорять, в тебе все вийде, в тебе все вдасться, в тебе шикарна мрія, шикарна ідея, просто не зупиняйся і рухайся далі. Я скажу, це, напевно, був основний такий рушійний важіль, який мене підтримав в той момент, коли вже був сумнів, коли важко, хочеться все кинути, розвернутися і почати займатися тим, чим займався раніше. І, напевно, якісь такі внутрішні ідеї, внутрішні мрії і розуміння того, що це реально те, чим ти хочеш займатися. Тобто треба всередині визначити, що тобі це подобається, наскільки ти цим хочеш займатися. І якщо ці всі життєві перешкоди тобі, якби твоя внутрішнє захоплення, твоя любов перекриває ці всі перешкоди, то, в принципі, це реально та справа, якою ти маєш займатися. І був період, коли я зрозуміла, що я поборола внутрішній страх через те, що це реально та справа, яка мені подобається, хочу займатися, і тоді все пішло. Ну, треба просто цей бар'єр перескочити. Тобто себе перемкнути, по суті. Так. Гаразд, але чи є якісь, окрім роботи, як хобі, те, що ви любите ще робити, можливо, просто вдома для дітей щось випікаєте, як варіант, поза тим, що десь там в Шарлотці це робиться вже професійно? Обов'язково. У мене є кондитерські майстер-класи щонеділі, до речі, сьогодні теж буду проводити. І куди можна приходити? Одразу перепитаю. Це кав'ярня «Шарлотка» на другу годину дня. Щонеділі ми проводимо такі кондитерські майстер-класи для діток. А тепер про хобі знову. Ось. І про хобі, так, вдома, коли я повертаюся, в мене завжди, я заходжу, мама, сьогодні буде майстер-клас. І ти розумієш, що ти мусиш... Це вже домашній, це вже домашній майстер-клас, там печеньки, все, ми обов'язково з дітками це робимо, і це на постійній основі. Я так розумію, що їм те, що вони роблять, ще більше смакує, ніж десь там хтось. Обов'язково. І в них є така традиція, напевно, це якась моя їм передалася, коли приходять бабусі, дідусі, вони те, що спекли своїми руками, вони обов'язково пригощають. І от таких смачних ви в магазині не купите, от спробуйте те, що ми приготували своїми руками. Як от ви вважаєте, чи справді, от якщо займатися однією справою, там, наприклад, кондитерською, то чи можна розсіювати свою увагу на ще щось? Чи буде там теж успіх? Ось, як ви думаєте? Це от, я от собі як уявляю, як бачу людей, є люди, які кажуть, що вони розуміються в усьому. Вони можуть прийти, сісти в моє крісло і пробуватися тут бути ведучими, але нічого не виходить. Вони кажуть, я там була така гарна, я там так добре все роблю. А насправді ні. Так само там в бізнесі вони пекли печиво, це там, припустимо, виходило, потім почали продавати взуття. Взуття привозять негарне, ніхто її не купляє, ну і кажуть, ну, у нас шикарне. Як ви думаєте, чи можна все от поєднувати будь-що в собі?
Ну, я, напевно, тут можу відповісти тільки стосовно себе. Я прихильник того, щоб люди розвивалися в декількох напрямках. Тому що, коли ти вузько спеціалізований, ти мислиш вузько. Коли в тебе є 3-4 напрямка бізнесу, ти, твій мозок починає швидше працювати, ти починаєш швидше включатися в якісь процеси. І, в принципі, я рахую, що деякі бізнеси навіть можуть пересікатися один з одним і дозволити поглянути тобі на ту ж саму ідею з іншого боку і більш креативніше. Тому я все-таки прихильник, щоб було 3-4, можливо, навіть і до 10 напрямків. Ну, хто скільки зможе ефективно, якісно це вести. Ну, я так розумію, що зараз ви теж трішки почали займатися, ну, тобто це не основне, напевно, зараз, але вже вирощуєте лаванду. Я ось недаремно вона лежить у нас на столі і дуже гарно пахне. Хоча, насправді, ми перед ефіром говорили, що не всім подобається цей запах. Це ви вже зараз робите професійно теж, я так розумію, саме з кущами цими лаванди. Професійно почала займатися лавандою якраз цієї осені, це вересень місяць. Хоча ідея зародилася набагато раніше, коли я подорожувала Францією цього літа і побачила вживу ці поля і цей аромат, цей безмежний простір, де ти просто не бачиш горизонта, все настільки гарно, настільки ароматно, що, ну, напевно, та емоція, яка була в той момент пережита, її хочеться передати тут. І хочеться ту частинку Франції створити в нас поряд з Луцьком, щоб люди могли теж приїхати естетично насолодитися і отримати ту ж емоцію, яку в свій час отримала я. Давайте подивимося, як це виглядає поблизу Луцька, не у Франції. У нас є знімки ваші із буквально місця подій. Це фотографії, де ви там вже на своєму полі, я так розумію, зараз ми поговоримо детальніше, скільки взагалі там є ось цих кущів різних. Це кущі зблизька, я так розумію, це вони тільки починають. Це починалась посадка, і це якраз ця куща на задньому фоні, це ті кущі, які я особисто привезла за 900 кілометрів від Луцька. Це де ви їх десь в Україні брали чи ні? Це за кордоном? Під Молдовою, вже на кордоні. Це була теж дуже цікава поїздка. Тому що мені люди сказали, ми біля Чернівців, недалеко. Коли я доїжджаю до Чернівців, кажу, як далі до вас їхати? Ну, тут ще кілометрів 200 біля молдовського кордону. Ну, так вийшло, що... Біля Чернівців. Біля Чернівців. Що за одну добу я подолала туди і назад 950 кілометрів і одразу провела з цими людьми переговори. На сьогоднішній день я ще є офіційним представником фірми «Садисад», якраз цієї молдовської, і зараз вивчаю, проходжу навчання аграрне, і, в принципі, планую розвиватися в цій сфері, тому що, ну, воно десь з дитинства теж є. Ну, це теж мрія якась певна була, правильно? Так, я думаю, що не всі мрії приходять тоді, коли ми хочемо вже і зараз. От для мене мої мрії приходять тоді, коли я реально до них готова. Тобто є речі, про які ти мрієш, але підсвідомо десь, напевно, ти ще не готовий досконало це робити. І на сьогоднішній день якось склались так події і люди в житті, що якраз мене підвело знову до аграрного бізнесу. Я розумію, що я сьогодні на тому етапі, коли я готова ризикнути, готова спробувати, тому що це теж дуже великі фінансові вкладення. Лаванда – не дешевий продукт і... Наприклад, щоб засадити гектар лавандового поля, це приблизно 20 тисяч євро. Ого, і ну немало. Це немало, так. Я все-таки надію, що колись в майбутньому я буду займатися цим більш глобальніше і буду мріяти про якусь, не мріяти, скоріш всього вже думати, планувати про лінію холодного віджиму, про виробництво масел, які зараз дуже популярні в косметології. Тобто це саме для цього потрібно вирощувати лаванду? Чи є ще якісь варіанти її використання? Просто, ну, я знаю, в косметологію зрозуміло, для запаху її можна використовувати? Обов'язково. Саме от концентрат сам, можливо, десь в якихось балонах, використовують, чи це все хімія? Ну, балончики – це, скоріш всього, хімія. От такі мішечки, які, до речі, своїми руками зробила, це лавандове насіння, лавандові листочки. Але воно пахне інакше, ніж сама лаванда, мені здається. Так. Ось це йде насіння лавандове, це, що ви в руках тримали, це листочки. Вони абсолютно відрізняються по своєму запаху. Я навмисно зробила два різних. Насіння взагалі дуже різкий запах має.
Ось якраз насіння використовують як дуже сильний ароматизатор для постільної білизни, для ароматів вдома. Такі букетики, в принципі, лаванда, вже якби бізнес з маслами, це вже більш таке перспектива на майбутнє. А літом я планую теж займатися букетиками, тільки набагато більшого формату, бо це те, що ми зібрали вже. Міні-букетик. Осінню, це вже, по суті, коли вона перецвітає, це вже суха лаванда. А яка площа зараз у вас? Ви сказали засадити гектар, а у вас скільки? Ну, поки що тільки 8 сотих, але я надіюсь, що 1-2 роки, можливо, знайдуться спонсори або люди, які теж цим займаються, ми якось об'єднаємо свої зусилля і все-таки хочеться займатися. А чи можна її якось самому вже розводити і множити ці кущі? Чи це можливо, чи тільки потрібно вже от від постачальників брати безпосередньо їх? Ну, ті кущі, які ми бачимо на фотографіях, це кущі, які виростили з насіння. Тому що є ще метод черенкування. Це коли ти береш кущ, розріжаєш його, там один кущ на 10-15 шматочків з частинкою кореневої системи. Ти починаєш висаджувати, і наступного року в тебе вже можуть з'явитися нові кущі з квітами. Але ці кущі будуть негарної форми, буде видно, що квіти не настільки яскраві, не настільки їх багато, як хотілося. Бо це якраз метод черенкування, і дуже багато в Україні є підробок, тобто коли видають черенковані кущі, якраз за ті, які вирощені з насіння. В принципі, коли я спілкувалася з аграрієм, якщо вже поле висаджене, то можна навесні буквально по одній гілочці, по дві з кущика відщепити, щоб сам кущ основний не втратив форму, він був круглим, гарним. І відповідно вже з цих відщеплених гілочок пробувати відсаджувати нові. Але все-таки оцю красу основну це дають кущі, вирощені з насіння. Але вони багаторічні, вони можуть багато років рости, цвісти. І рости в ширину теж, правильно? Так, лаванда, чим старша вона є, тим, напевно, вона гарніша, тим вона цінніша. Тому що там саджанець однорічний, він набагато дешевший буде, ніж саджанець двохрічний, трьохрічний. Тобто, якщо ви навіть засадили лавандове поле, ви не знаєте, що з ним далі робити, то там на протязі 2-3 років можете просто його перепродати як по дорожчій ціні, ніж ви купили, через те, що це вже буде багаторічна рослина, і вона легко вкоріниться, і якщо ви її пересадите, то вона зможе вам на наступний рік вже давати. А скільки років вона може так рости? Ну, в принципі, 7-8 до 10. Якщо за нею правильно доглядати, то до 10 років лаванда не перероджується і дає оці гарні квіти. Це якщо вчасно обрізати, вчасно доглядати і А чи примхлива вона? От як потрібно правильно це все робити, щоб вона росла так довго? Ну, в принципі, вона морозостійка, може витримати до мінус 25 градусів морозу, але все рівно я перестраховуюсь. Наприклад, на своєму полі я застелила агроволокном. І кожен кущик ми навіть прикрили тирсою через те, щоб якраз ця коронева система після пересадки трошечки укріпилася. І я, в принципі, прихильник того, що коли ти вперше, тим більше лаванда моя росла біля Молдови, там набагато м'якший, помірніший клімат. І я розумію, що десь може бути все-таки стрес для рослини, тому ми створили максимально теплі умови для неї, щоб ця зима пройшла найбільш м'яко. А як ви ось бачите ось в глобальному далі розвиток ось цього поля, от віджим для олій, це напевно ось така от наступна мрія, вже якщо розвиваючи цей проект, чи може бути ще щось глобальніше? Ну, я думаю, для початку це все-таки буде естетика і емоція для людей. Я хочу зробити Луцький Прованс, куди можна привозити гостей, радувати їх, показувати. Зараз дуже популярні у нас інстафото через те, якби я думаю, що це буде гарна фотозона, жива фотозона, де на місці можна буде придбати і букетики, сформувати свою якусь композицію. І в кінці сезону можна або сировину продати медичному бізнесу або в косметологію, якщо в мене на той момент ще не буде своєї установки. Ну, в майбутньому так, я все-таки хочу працювати. От є такий варіант виготовлення, це я привезла з Франції, лавандове мило. Я думаю, що це ось холодний віджим, те, що ви казали, так, олії, і тоді вже формується мило. Варіння
самого мила. І я думаю, що в майбутньому якусь видати свою косметичну лінійку – це як один з варіантів. Це круто. Це дуже класно, якщо десь в Луцьку чи там поблизу Луцька будуть робити косметику, яка буде у кращих традиціях Провансу. Чому б і ні? Які ще мрії, можливо, є у вас такі ще глобальніші? Тому що я розумію, що от крок за кроком ви йдете до своїх якихось ще нових і нових бажань. Чи є ще щось, що можете, чим можете поділитись? Напевно, якщо це взяти з бізнес-ідеї, то наступна моя бізнес-ідея – це лінійка одягу верхнього. Я поки що в ту сторону дуже маленькими кроками рухаю через те, що йде зараз акцент на лаванду. Можливо, зимою буду пропрацьовувати моделі вже на наступну зиму через те, що потрібен як мінімум рік часу, щоб пропрацювати, відшити. Це тільки для жінок? Ну, я подумаю. Так всі кажуть. Я подумаю, а потім в результаті тільки для жінок. І шукай той зимовий одяг хоч в Китаї, замовляй, щоб з підігрівом було. Я думаю, що для вас особисто вже одне щось шикарне, ексклюзивне. Ну, хіба варіант. Але який ви от секрет успіху, чи навіть не секрет, а просто пораду? От ми починали говорити про молодих людей, які там хочуть почати свою справу і, можливо, щось не вдається. Чи пораду, чи секрет, аби їм не здатися, аби продовжити і все-таки досягти успіху, і розвиватися далі, і відкривати нові напрямки для себе? Ну, для мене, я, напевно, свого особистого досвіду буду казати, хоча зараз є дуже багато тренерів, дуже доступна інформація, і воно в інтернеті скрізь є, я скажу, що воно діє. Бо на свій час для мене був таким взірцем це Іцхак Пінтусевич, на основі якого я просто брала його інструменти, його книги, і на основі них я працювала. Але основним для себе я точно можу відмітити, що спочатку треба точно визначити, що тобі подобається, чим ти хочеш реально займатися, де ти не перегориш через місяць, через рік. Тобто, чи це саме та ідея, яка тебе буде надихати на протязі довгого терміну. Якщо ви точно визначили, що це вона, далі цю мрію треба переносити на папер і чітко розписувати події. Які кроки ти будеш робити по здійсненню до цієї мрії? Що тобі треба зробити на шляху? І в мене був такий свій пункт, як я робила 5 дій в день, крокуючи до своєї мрії. Тобто я робила щось таке, чого я не робила раніше, там зустрічі з певними людьми. З рестораторами, з інвесторами, ведення переговорів і, можливо, навіть та сама позика, вона не є, для людей дуже важко попросити в когось кошти. Там зараз багато фірм дають під відсотки, тобто це вже можна набагато відкритіше зробити і набагато простіше, ніж було це 4 чи 5 років тому. Тому саме головне – це не боятися і основний важіль – це віра. Якщо ви вірите в себе, то в вашу ідею обов'язково повірять інші. Я дуже дякую вам за вашу розмову і вірю у те, що Луцький Прованс буде тільки розширюватись і розширюватись. Ми будемо бачити і косметику, і ще якісь, можливо, лінійки, пов'язані з лавандою, з цим запахом, і які зроблені тут у Луцьку. Спасибі вам і лише успіху у розвитку ваших різних напрямків. Дякую, Богдан, на займ. А зараз давайте подивимося нашу вже постійну рубрику «Особистості взаємини», де розкриваємо життя відомих людей. Вітаю вас! Сьогодні ми будемо говорити про Клементину та Вінстона Черчиллів. Моїм блискучим досягненням у житті було те, що я переконав свою дружину вийти за мене заміж. Вінстон та Клементина прожили разом 57 років та були ідеальною парою. Їх секрет сімейного щастя дуже простий. Ніколи не змушуйте чоловіків погоджуватися з вами, вважала дружина знаменитого політика. Клементина належала до знатного шотландського роду. У свої 23 дівчина була перебірливою та тричі скасовувала заручини. Багато відмов отримав і сам Черчилль від потенційних наречених. Вони зустрілися на балу, і Вінстон був вражений інтелігентністю та розумом майбутньої дружини. Він почав залицятися, а Клементина довго вагалася. Одного разу у селищі їхніх друзів виникла пожежа.
Черчилль кинувся просто у вогнище та до останнього виносив речі з палаючого будинку. Дізнавшись про це, Клементина не змогла відмовити такому хороброму чоловіку. Весілля відбулося у 1908 році. Вищий світ виніс свій вирок. Шлюб триватиме півроку і розпадеться, бо Черчилль не створений для сімейного життя. Вінстон робив кар'єру, писав книги, рятував країну від війни. Ночами любив грати в казино та не обмежував себе в алкоголі. Клементина приймала його з усіма недоліками. Біля дружини безкомпромісний і впертий політик ставав лагідним юнаком. Черчилль багато говорив, ніколи нікого не слухаючи. Клем знайшла прекрасний спосіб спілкування. Вона писала йому листи. Всю себе віддавала Вінстону, бо знала, без неї він не справиться. У подружжя народилось 5 дітей. Легше управляти нацією, ніж дітьми, вважав Черчилль, та не брав активної участі у вихованні нащадків. Та й для матері вони не були на першому місці. Дружина – перш за все, мама – в другу чергу. Такими були спогади їх наймолодшої доньки. Період між війнами був для Клем емоційно тяжким. Вона двічі збиралася піти від чоловіка. У політиці вона була його вірним порадником, а в літературі – першим критиком. У подружжя було багато криз, але їх духовна близькість з роками лише міцнішала. «Я відчуваю, що любов до тебе переповнює мою душу, і з кожною хвилиною життя ти потрібна мені все більше», – зізнавався Черчилль. Вінстон помер у 1965 році. Клементина поклала квіти на його могилу і сказала: «Скоро я буду з тобою». Без коханого чоловіка вона прожила ще довгих для неї 12 років. Ми розповіли вам історію кохання Клементини та Вінстона Черчиллів. До нових зустрічей у телециклі «Особистості». А тепер не лише про історичних особистостей, а про історичні фотографії, які віднаходять у різноманітних архівах, в тому числі і закордонних. Традиційна рубрика «Ретро Волинь». Сьогодні про волинські річки і як їх ефективно колись використовували. Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про волинські села у 1920-х роках. Нам вдалося розшукати цікаві ретросвітлини, на яких ми зможемо побачити, як саме проживали колись волинські селяни. Отож, перейдемо до перегляду нашої підбірки. На першій світлині ми можемо побачити типовий громадський транспорт міжвоєнного часу. Саме такі пароплави здійснювали подорожі з Луцька до Пінська, Рожища, а також інших населених пунктів Волині та Полісся. По ціні він був доступний не лише для мешканців міста, а й села. І саме завдяки такому транспорту можна було дістатися у самі віддалені райони нашої області. На цій світлині ми можемо побачити якраз період сінокосів, який тривав на Поліссі в кінці серпня на початку вересня. Саме в цей період чоловіки стояли в воді по коліна і косили різну траву для того, щоб пізніше можна було спокійно рухатися по річках, адже вони дуже заростали, і це було насправді зробити складно, і не можна було рибалити, тому це потрібно було робити, і пізніше робили такі копиці, які дивували туристів, котрі пропливали по річках якраз біля цих сіл. Відома американська дослідниця Луїза Бойд, коли потрапила на Полісся у 1934 році, вона дуже звернула увагу на місцевих поліських дітей. Вона сказала, що вони виглядають здоровими, але, на жаль, інколи одягнені дуже просто, звичайно, і уже з самого малечку вони виконують важку роботу. На цій світлині ми якраз можемо побачити маленького хлопчика, років десь, напевно, 7-8, який уже випасає вірці, допомагає своїм батькам.
Також часто можна було побачити дітей у віці навіть 5-6 років, які самі на величезних човнах здійснювали якраз отакі от подорожі, рибалили і відчували себе як дорослі. Ця картина була не випадковою якраз от в міжвоєнний період, тому що дітей змалечку привчали до важкої роботи. На цій світлині бачимо місцевого чоловіка, рибалку, який якраз пливе по річці на своєму човні-довбанці. За переказами мандрівників, які відвідували Волинь якраз от в міжвоєнний період, є багато згадок про те, що коли хтось із бажаючих підходив до таких човнів, чи сфотографуватися, чи просто щось запитати в рибалок, то вони інколи навіть негативно на це реагували, адже вони дуже оберігали свій транспортний засіб і не дозволяли, щоб чужинці до нього навіть доторкалися. Приємно знаходити світлини, де ми можемо побачити усміхнених волинян. Саме на цій світлині ми якраз можемо розгледіти одяг, взуття, головні убори чоловіків та жінок. Рибальство вважалось у міжвоєнний період головним заняттям мешканців Волинського Полісся. Хочеться сказати й про те, що коли приїздили різні мандрівники, робили записи, спілкувалися з волинськими селянами, то вони дізнавалися таку річ, що, виявляється, селяни вживали в їжу лише свіжу рибу, ту, яку вони зловили сьогодні. На цій світлині можемо побачити підтвердження моїх слів із першого фото. Саме так транспортувалась деревина, можливо, до найбільшого ярмарку в місті Пінську, який сьогодні є в складі Білорусі. Там, окрім деревини, продавались дуже різні продукти. І нам вдалося розшукати от спогади, що саме продавалося, окрім деревини. Там були різні овочі, фрукти і навіть банани. Тобто, якщо наші волинські селяни мали кошти, то вони могли придбати навіть якісь такі заморські на той час фрукти, овочі. І насправді все це прибувало з заходу і завдяки ось таким річкам. В наступних наших телепередачах ми будемо вас знайомити з новими знахідками і впевнені, що вони вас здивують і будуть мотивувати ще більше берегти нашу природу і мандрувати по Волині. Це була рубрика «Ретро Волинь». До нових зустрічей! А це був у прямому ефірі «Вікенд» на 12-му каналі. Я дякую, що ви залишалися із нами, дивилися наше шоу вихідного дня, спонсором якого є торгово-розважальний центр «Порт-Сіті». «Порт-Сіті» – все для кожного. До зустрічі вже наступної суботи та неділі з 9-ї ранку тут само в цій же студії на 12-му каналі. Будьте щасливі та завжди бадьорі!